Всем привет-привет! И уже как по сценарию, даже не по сценарию, по графику я начинаю записывать свой влог. 6 часов вечера, даже уже больше. Я уже успела приехать с работы, я уже поспала вместе с Эмочкой, уже даже повечеряли, ну или перекусили. Муж у меня сегодня зробив очень вкусную пиццу, разогретую в духовке. Мені її достав з морозилки. Тоже готова, доктор Откер. Класна пицца. Да. Сьогодні на роботі я була ж в першу зміну, як і всю цю неділю. І що сьогодні во время розговору з сотрудницей своєю, зашел что-то разговор за то, что надо ж уже следующий четверг и следующую субботу у Эммы 1 сентября. На что она мне отвечала? Я говорю, ты же знаешь, да, что тут такой немає традиции, там це ти не стати перші вчительки. Ну, як у нас вдома, да, ми там, блін, там банти не одягатися, так одягатися сильно сверхнарядно, ну, як сверхнарядно, якусь там форму школьну, да, там, или, вовсе, як ми обычно діток собираємо на 1 сентября, в первый класс, и, та й не только на, в первый класс. І тут, вона ж мені говорить, що тут немає такого, щоб там цвіти подарили вчительки, діти йдуть на 1 сентября. Це, блін, 1 сентября, це громко сказано. 1 сентября тут 27 августа. У них просто праздничне мероприятие. І так, локація помінялася, все по чому, а причиною тому став трактор напротив дома. Да, в общем, така от у них тенденція, не тенденція. Дарять діткам конуси. В ці конуси В ці конуси напіхивають там сладості, карандаші, всякі стирачки, там, не знаю, може там бутилочку якусь, да, оцю, типу, паїлку, так ж само можна, да, поставити. І з цією штучкою дітки йдуть на 1 сентября, родителі дарять їм це. Благо, що я завела сьогодні цей розговор, тому що було б дуже неприємненько, коли ми прийшли б до 1 сентября оцю, на цю лінійку, всі дітки стоять з цими этими, а ще ж треба йти з рюкзаком. А я уточняла, сразу скажу, що я уточняла, як проходить лінійка, що треба покупати. Ничего, они просто приходят. А та ж женщина мне сказала, что они делают общую фотографию. Детки стоят с рюкзаками, с этими подарочками от родителей. И потом каждого фотографируют. Фотографируют бесплатно, нам потом эти фотографии будут давать. Я такая, И тут заходит разговор про нашу Николь старшую. Ну, там в субботу ж линейка. Ну, свято, а в понедельник уже діти йдуть в школу, наговором. А старші діти йдуть, вроді би, в четвер. Я. В смислі в четвер? Ну, а четвер – це 25 число. А щоб ви розуміли, 25 число, а сьогодні, на секундочку, 18 августа, а вони готові. І наші діти так само не готові. Я це ж якраз время перерива, ось все, скоро-скоро. Я приходжу на перерив, дзвоню Вові. Вов, тут така, я говорю, фігня. Може таке бути, що заняття починаються уже в следующий четвер, 25 августа. А ніколи нам нічого не каже. Я говорю, давай, ти, мабуть, зайдеш на сайт школи. А, кстати, можна зайти на сайт школи, там же на сайті школи можна оплатити книги, аренду ж книг, яку ми, кстати, ще ніколи не оплатили, нам це сложно зробити. Да, 60 євро. І не підходи. В общем, да. І на сайті написано, що да, діти починають учебу 25 числа. Я говорю, слушай, говорю, ти, говорю, глянь, но дай їй задання, хай вона наконец-то узнає, уточнить у подружки своєї немки, или, може бути, сама рішить зайти на сайт школи і посмотреть, що ж там, блін, по графіку, когда у нас уроки. Следующий перерыв. Я звоню ж, опять же, мужу. Я говорю, да, ти була права.
уроки начинаются 25 августа. Зашибись! Говорю, благо, що просто-напросто, я дійсно завела розговор. Просто, чого жінка це знає, тому що у неї четверо дітей, три дочки і син. Четверо дітей, або п'ятеро дітей. Четверо дітей, по-моєму. І 19 внуків. І вона прекрасно знає, що этот. Що таке? Це 1 сентября, ці дівніки? Да. А ще бачите, у мене на фоні, на шкафу висять стікери. На цих стікерах написані слова на німецькому язикі. Оце дивишся і запам'ятаєш. Місце з артиклем, кстати. Це, і, кстати, єдине місце, де держаться ці стікери. Тому що нас... А, і ще на шкафу, там, на кухні. Тому що в інших містах вони у нас відлітають. Ну, мені кажеться, що там хліб плохий. Я себе так успокаюваю. В общем, да. Вот такая у нас сегодня ситуация получилась с той же школой, с теми уроками. А, сейчас надо срочно галопом по Европам все покупать. У нас просто действительно были планы, потому что мы знали, что там уроки начинаются, ну, что они 29 числа вроде бы как начинаются. А, допустим, зарплата у Вовы 25-го, мы себе спокойно там после школы, после пленейки. Ми б поїхали б собі там в Лєр, ну, скоріше всього, в Лєр, і закупилися б собі спокійно, ну, і ліпо в Ольгі. Все. А тут Наті! І ми зараз будемо. Як білка в коліці. Так що, да. От такі бувають сюрпризи. Ну, ми вже привикли до цих сюрпризів. Ай, напишите в комментариях, вы уже приготовились вообще к школе? Ваши дети готовы? Вы уже все подготовили? Или как и мы? Еще даже ничего не пытались. Даже тетрадки ни одной не маю. Но есть палки. Да. И у нас новая локация в заключении моего видео. Я уже приготовила на завтра сніданочок. У меня будут вафли. Плюс їх там вже Емма під'їдає, так що Ніколі, якщо буде зараз тут довго садити ногті красить, вона не успіє на вафельки. Ви б бачили зараз її вираження лиця. Почесала. Так, я вже приготувала, зараз одежду собі положу в залі. І все, і буду вже лягати спати, отдихати. Щось так швидко время пролетіло. Ну, да. Ми много чого успіли. На вулиці прохладно, так що ночі буде добре спати, не жарко. Да, ночі буде прохладно, спати буде добре. Небо чисте, дождя не предвидиться. Ну, це круто, і все одно ні до чого не доводить. В общем, да. Буду я з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Оставайтесь вместе с нами. Спасибо, что вы есть. И всем хорошего дня. Всем пока-пока.